Спокійна доба. На Миколаївщині не зафіксовано жодного обстрілу з боку російських військ. Протиповітряна оборона спрацьовувала більше 20 разів. В Миколаєві попрощалися із Володимиром Сокуренком. Чоловік загинув при розмінуванні у Херсонській області. Допомога чорнобаївці. Миколаївські волонтери привезли гуманітарку та корм для тварин. Станом на 21.00 16 листопада ворожих обстрілів території Миколаївської області не зафіксовано. За інформацією оперативного командування «Південь», вчора, 15 листопада, під час масованих ракетно-дронових атак по Україні, над Миколаївщиною сили протиповітряної оборони знищили 12 ракет та 9 дронів камікадзе типу «Шахід-136». Втрати російських військ станом на 16 листопада. Особовий склад – близько 82 тисяч 710 осіб. Танки – 2871 одиниця. Бойові броньовані машини – 5797 одиниць. 1860 артилерійських систем, 393 реактивні системи залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони. 278 літаків, 1525 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4360 одиниць, спеціальна техніка – 160 одиниць. 16 кораблів та катерів. Збито 474 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Загиблого воїна відспівали у Кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Прощалися з Володимиром Сокуренком на Мішковському кладовищі рідні і близькі бойові товариші. Вручаю вам цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік. Ми разом почали службу у стрілецькому окремому батальйоні, де він служив на посаді заступника командира батальйону. Це була дуже смілива, мужня людина і водночас дуже освічена, щира, світла. Його поважали і любили всі, без виключення, і офіцери, і солдати. Він був втіленням надії, впевненості, розповідає про загиблого Олег Кваша. Володимир Сокуренко закінчив Мінське суворівське училище, військове артилерійське училище, служив в армії. З 1993 по 2013 рік служив в СБУ. Звідти був звільнений за станом здоров'я. Працював заступником начальника відділу з організації оборонної і мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської міськради. Після початку повномасштабної російської агресії пішов добровольцем до Збройних сил. Загинув при здійсненні саперних робіт поблизу села Костромка на північний схід від Херсона. При проведенні інженерно-розвідувальних заходів херсонських шляхів слідування військ, відступаючи російські війська, все геть мінують. Дуже багато пасток, дуже таких небезпечних. І проведя роботи, дуже великий фугас був закладений, паска. Плотність мінування навіть трудно собі уявити. Втратили батька дві доньки. Старші 17, молодші 4 роки. Для нього була головна наша перемога. І коли я йому казала, може ти залишись, ти ж робиш все для перемоги, що можеш на даний час. А він казав, що а хто їх буде виганяти? Фашистів. Хто вас буде захищати, якщо не я? Він не міг він інакше. Для нього він усе життя вчився військовій справі. Для нього це було дуже важливо. Володимира Сокуренка поховали біля його батьків. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Ми повинні все привезти до ладу. Так може те, смотрите. Давайте. Такий вигляд має вантажівка, яка сьогодні ще виконувала свої робочі завдання. Водій Анатолій каже, навіть не встиг злякатися. Розповідає, не передумав працювати, а про подію говорить так.
выезжал с зеленки, налетел на мину на противотанковую. Вот и результат. Машину разорвало. Да ну раз 40 лет не пропадало, то я думаю, сейчас не пропадет. Все нормально. Вибуховою хвилою винесло вітрове скло вантажівки, яка стояла неподалік. Підірваний КАМАЗ завантажили на транспортер та відвезуть на ремонт. Це одна з ушкоджених ділянок водогону. Всього його протяжність близько 74 кілометрів. Станом на 16 листопада виявлено 4 критичних пошкодження. Дослідження мережі триває. Спочатку працюють піротехніки, потім до роботи беруться комунальники. Об'єми великі, говорить директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Технологічний процес ремонту не якийсь особливий. Більш всього проблема в тому, що великі пошкодження. От ви бачите, труба 1400 мм, товщина стінки майже 20 мм. Тому дуже серйозні зварні шви. В інших місцях пошкоджена запірна арматура теж діаметром 1400 мм. Це дуже серйозна запірна арматура, і там теж дуже багато робіт відбувається. Зварювальні роботи, монтажні роботи, все як і завжди, але дуже великі діаметри і дуже великий об'єм роботи. На цій ділянці працює понад 15 робітників. Електроприлади живлять від генераторів різної потужності. Ускладнюють ремонт розкидані навколо боєприпаси різних калібрів, типів дії та призначення. Тут можна побачити облаштовані позиції окупантів. Це бліндажі, вогневі позиції, траншеї, окопи. Через присутність російських військ тут не могли почати ремонт. На зараз Збройні сили України їх вибили. Але сліди перебування ще не прибрали. Ходити та їздити можна лише перевіреними стежинами та коліями. Ми стараємось виконувати роботи по мірі нашої можливості. На даний час іде розмінування, де пройшло розмінування, там ми працюємо. І в ближайший час ми хочемо дати воду на Миколаїв. Людей сюди призначають, чи вони за власним бажанням їдуть сюди працювати? За власним бажанням люди їдуть сюди працювати. Багато охочих? Багато. Борис Дуденко каже, що прогнозувати строки закінчення ремонту на зараз неможливо. Магістраль ще досліджується. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. З двох боків п'ятиповерхового будинку в Заводському районі міста з'явились нові тріщини після вибухів поруч. Жителька Ірина розповідає, будинку більше 60 років. Вибухові хвилі погіршили стан п'ятиповерхівки. Коли от були прильоти, ще до цього, навіть до цих тріщин, то, звісно, дім просто він сотрясався. Вот. І, а от особливо був останній прильот, і просто у нас посипала штукатурка в цьому під'їзді. В нашому під'їзді сипала штукатурка з чердака, просто як камушки летіли. Я просто сама там бачила, замітала, що це все було усипано камнями. Тріщини обої лопнули, тому що розійшлася стіна. Тріщини з'явилися у під'їздах та у квартирах. Пішли тріщини по стінам, сипеться скрізь штукатурка. І в квартирах там тріщини пішли. Після того, коли були останні взриви, от, коли технікум, політехнічний ліцей грохнули, от тоді після того і почалося. Дуже багатьох перестали закриватися хорошо двері. Вони просіли. Я обратила в четверту квартиру, у нас теж, да, думаю, да. Я багато. На балконі двері не відкриваються, да, і входні не відкриваються, так що шкода велика. Жителі стурбовані станом будинку. На початку листопада вони написали листи до департаменту ЖКГ та міської влади. На відповідь досі очікують. Стали замічати після 1 ноября, коли були прильоти в місті, до цього в районі Яхлуба, в районі стадіону були прильоти, дуже сильні, відчувалися в домі волни. А після 1 ноября пішли тріщини по дому. Ми написали письма в департамент ЖКХ, в заводську адміністрацію і меру нашому Сінкевичу. Ми хотіли, щоб приїхала комісія і оцінила состояние дому, пригоден ли він для проживання. У випадку, якщо будинок зазнав руйнувань через прильоти російських снарядів, мешканці першочергово мають повідомити у поліцію, розповідає Віталій Луков, заступник міського голови.
однозначно поліцію, тому що це пов'язано, якщо це пов'язано з обстрілами. Є власники квартир. І в них є або ОСБ, або ОСБ, або управляюча компанія. Угу. Вони мають або голова ОСБ, або управляюча компанія повинна з власниками визначитись. Це в ідеалі. І власники квартир скидаються, ремонтують свій будинок. Комісія нічого не оцінює. Це тільки експерт може оцінити. Експертна оцінка, а вона коштує коштів. В першу чергу має бути управляюча компанія, якщо чи ОСБ. І вони можуть звернутися в департамент житлово-комунального господарства за допомогою або за консультацією. Їм там розкажуть все. Можливо, буває таке, що лотерея виграється і знаходяться десь якісь гроші. В першу чергу департамент ЖКГ та міська рада займаються ремонтом будівель, пошкоджених внаслідок обстрілів російськими військами, говорить Віталій Луков. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Любов Олексіївна живе в Чорнобаївці з 1973 року. Тут пережила і російську окупацію, каже, радіє звільненню села і приємно вражена приїздом волонтерів. Я допомогу отримала, щиро дякую. Я не брала ніякої допомоги за весь період окупації. Тримала в руках російського рубля і щаслива від цього, що я дочекалася наших, що я дочекалася визволення, дожила до цього. До 90 продуктових наборів вагою близько 10 кілограмів кожен, хліб, воду, 4 мішки теплого одягу та набори з побутовою хімією для чорнобаївців і жителів прилеглих сіл привезли миколаївські волонтери ФОЮАХ. Окрім цього, миколаївці доставили в місцевий розплідник 5 пачок корму для собак. 2 по 15 кілограмів, 2 по 12 кілограмів і один вагою 9 кілограмів корму для котів та заспокійливе для дрібних тварин. Привезли корма, допомогу питомнику Біглі, який знаходиться в Чорнобаївці, який з перших днів під обстрілом, тут велике кількість тварин. Вот. Дорога складна, але ми дуже раді, що у нас вийшло допомогти зберегти породне поголов'я. Офіційно розплідник вже працює 9 років. У ньому перебуває 36 собак, серед яких 28 біглі та 8 спаніелів. Це фактично вторая гуманітарка нам, яка одну, кілька гуманітарок потеряли Васильівки, які лично йшли нам, передавались. Ну, держались, посохранили все поголов'я, ні одна собака не погибла, навіть є кілька, двоє, які привезли во время війни, всі вижили, так що готова даже вернуть владельцям, якщо захотять. Станом на 14 листопада в Чорнобаївці відсутні електро- та водопостачання. В процесі відновлення мобільний зв'язок. Також проводяться стабілізаційні заходи. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсонщина. Сьогодні знову бій. Тут дуже на місці не стрій. Стріляй у ворога влучно і без перестанку, щоб в Україні посміхались діти на світанку. Не маєш права на поразку. Не дай ворогу топтати твою рідну стежку. І пам'ятай, ти не один. Ми всі як броня України і своїх родин. Цей вірш Олександр написав уже на фронті, де він разом з товаришами ремонтує танки. На передовій з травня. Писати я почав ще в школі, а якось це діло не закидав. І тут надихаюся цією атмосферою. Деколи про війну, деколи про кохання пишу. Хлопець з села, з Вінницької області. Взагалі служив строкову службу в прикордонниках, а сюди якось потрапив випадково. Тобто ремонтувати техніку це було не моє, але прийшлося так, вчуся. Олександр каже, більшість творів присвячує коханій дівчині. Вже написав близько 300 віршів, 15 з яких на фронті. Уже йому й совєти даємо, напиши собі просто книжку. Буває в нього такого, утром встає, він в нас починає заводити пісеньки про дембель він співає, а потім в оконцовці каже: хлопці, а це що ви смієтеся? Чого ви смієтеся? Каже, ви концерт у нас не безплатний. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.